Друзі, всім привіт! Значить що, їдемо молотить кукурузу. Насправді заліз, значить, треба було тут дещо взяти. Заліз згадати, як воно тут. Так, просили, значить, по камерам щось там. Хтось питав за монітор. Ось монітор на камери. Це основний комп'ютер. Значить, будемо цей монітор переносити. Будемо переносити. У зв'язку з тим, що будемо ставити ще дві камери. Одну на решета, а іншу, значить, будемо робити бункер, лійку, значить, збільшувач бункера. І будемо туди теж камеру ставити. Будемо переносити їх. Ось сюди якусь зробимо стоєчку таку. Значить, буде тут два чи три монітори стоять. Отак, значить. І зараз йдемо до Орла. Хочемо йому трошки цей. Трошки накрасить губи. Покажу вам, значить, зараз там включусь. Так, ідемо, значить, ось від мене не відходить нікуди. Так, кажи привіт усім. Будеш сніг? Не хоче. Десь наступив на щось цей, і лапка болить у нього. Нічого, дружок. Все буде добре. Так, по цьому, значить, по трактору. Хочемо навести йому всередині трошки цього. Марафет, як сказати. Хочемо поміняти отут лінолеум. Коротше, лінолеум оцей уберемо. Положимо сюди коврик гарний такий. Оцюю. Як вона називається? Коротше, такі в шарики. Типа 5 копійок. Ну, не знаю, як він там точно називається. Поправити мене. Так, покрасить всередині. Штори поміняти. Тут, значить, навести марафет. А сюди зробити невеличку полочку. Значить, вже там є трошки такі чорнові варіанти. Невеличко, щоб вона була ось тут. Щоб сюди навіть не залазило, просто по оцюю. Коротше, чорновий варіант є. Трошки менше, ніж оце. Щоб прямо туди ставало. Оце тоді, значить, це пофарбуємо. Табличка, до речі. Так, якого він тут? 82-го року. Так, всередині, значить. Всередині ми маємо отаку полку. Полка теж це переробиться. Обшиється. У суботу, значить, поїдемо, візьмемо, як він називається, карпет. Обшиємо усе. Це, значить, поміняємо це, бо воно таке не дуже гарно тут. Треба, щоб все було по феншую. Зробимо тут. Магнітолка така стоїть, дві колоночки. Ну, колонки залишимо, магнітофон залишимо. Тут, значить, підприкурюватель 12 вольт. Там от по 12 вольт магнітофон цей викинути треба. Значить, що тут? Щотчик тюков. Ось сюди, значить, якусь робимо цю. Зараз. Ось сюди зробимо якусь рамку. Або ось сюди. Щоб воно тут стояло. Печка робить. Дополнительна печка підключена ця є. Ну, одна там із дешевих, не знаю, як вона називається їх. В інтернеті повно. Так, що тут, значить, іще у нас? Щотчик Чуков сказав. Оце, значить, що ми хочемо зробити. Крила обшиємо. Тут замінимо. Тут внизу порядок буде. Це теж замінимо, покрасимо. Ну, а навесні будемо вже фарбувати. Пофарбуємо, резину передню поміняємо. Треба його трохи привести в порядок, бо щось він трошки був запущений. Ага, оці, значить, що воно не фокусує. Оці, значить, на додаткове світло теж кудись перенесемо. Легеньку тоніровочку треба, 35-ку. Буде бомба. Так, спереді, значить, що там? Щас влажу. Назад. Замовимо трохи далі туди, значить, балку. Таку, як розігрую я на каналі в себе. Хто не знає, в мене ж розіграш на каналі. Відео вставлю. Ось сюди, значить, балочку, оці дві фари викинемо. Одна розбита, одна хороша. Значить, їх знімемо, поставимо сюди балку. Ну і ці фари залишимо. Відповідно, трактор пофарбується. Оці фонарі. Недавно щось я там шукав у себе, знайшов цілий ящик нових. Ну, це таке вже, воно раритет, ну, приємно. Так, ну, і що, що тут ще? Дверку треба поміняти цю. Бо вона
така вже. Є там, значить, дві запасні цих дверцята. Поміняємо дверцята. А така, значить, полочка. Хто захоче собі в Юмеза, значить, ми її будемо перероблювати. В наступному відео будемо знімати її. Ні, не в наступному. В наступному відео я розкажу про токарні станки. А тоді вже на вихідних, значить, знімемо, будемо її обшивати. Тут будемо порядок наводити. Ну, в общем, буде красота. Я думаю. Я думаю, що так вийде. Такі, значить, сидіння. Чехли в нас там є. Чехли поміняємо. Здається, є чехли. Якщо я нічого не буду. Були, точніше. Ну, кондиціонер, значить, кудись теж притулимо. В общем, наведемо порядочок. Буде тут красота. За безпорядок я вибачаюся зразу, не треба писати. Я знаю, усі знають, яка тут була ситуація у нас. Да, і Лев знає. Всі знають, яка була ситуація, тому трохи тут була каша, нічого. Кьорхер одмиє все. Так що, отак, значить. Спереді наклейка БКТ. Так, МТЗ ОК зробить наклеєчку нам Рафаелю. Рафаелю привіт. Поклеїмо його на заднє скло. Покажу тоді, значить. Ну що, отака, значить, отаке коротеньке відео. У нас сьогодні що? Дощ? То є, то нема. На завтра мінус 5 передає. Оце так. Отака, значить. Отака, значить, ситуація по Орлу. Карпет, не знаю, десь там зразок був. Ну, схоже, як у цього. Як у Русіка Дуглас обшитий. Схожий теж такий. В полосочку, здається, він. Так, ну що. На цьому відео завершую. Хто додивився, від мене лайк. Від Песа отакенний лайк, ще більший. І всім пока-пока. Далі буде набагато цікавіше.